Як перемагати у суперечці вже зараз або взагалі до неї не дійти? Про це дізнаємося від гості, яка вже є у нашій студії, Ольга Головіна, доцентка кафедри соціально-гуманітарних дисциплін Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Ми дуже раді вас бачити у нашій студії. Тож, пані Олю, а з приводу суперечок, взагалі у суперечці народжується істина. От так пам'ятаємо ми цю приказку. Як ви взагалі до неї ставитесь? І чи потрібна суперечка для нашого життя, для суспільства, для кожного з нас? Яке гарне запитання. Дуже дякую вам за запрошення, бо тема дійсно актуальна і є різні стратегії взагалі поведінки у суперечках. Проводячи тренінги з ефективної комунікації, суперечки, стикаюся також з тим, що люди кажуть, а я не сперечаюся. Ось взагалі, я намагаюся не сперечатися. Але хіба можна у житті обійтися взагалі без суперечок? Мабуть, що ні. То відповідно потрібно обирати таку стратегію, яка буде найбільш ефективною. Отже, що таке ефективність? Да? Призведе найменшими витратами до кінцевої мети. Повинні бути суперечки в нашому житті, так? На жаль, без які, них не... які вони будуть і як саме ви будете доводити свою правоту, то, можливо, від того буде залежати і ефективність того, з чим ви зіштовхнулися. Так? Ну, от, наприклад, якийсь, беремо такий конфлікт, ситуація, яка виникла у вас, наприклад, на вулиці. Так? Як взагалі ставитись до неї? Чи потрібно уникати, чи треба все ж відстояти себе? Конфлікт і суперечка. Різні речі, звичайно. Це так. Різні поняття. Бо суперечка – це зіткнення несумісних думок, протилежних або суперечних. А конфлікт – це зіткнення інтересів. І може бути конфлікт латентний, скритий, без суперечок, а може бути суперечка, якщо ми висловлюємо протилежні думки, але без конфлікту. То, відповідно, в суперечці, якщо вона ведеться коректними засобами і люди налаштовані на з'ясування обставин якоїсь справи, наприклад, або якихось речей, то, відповідно, я згодна, що у суперечці зароджується істина. Ось. А конфліктів, як таких, які не є продуктивними, якщо вони не є продуктивними, то їх потрібно уникати, бо вони не є умовою, і суперечка не є умовою конфлікту. Це різні речі. Уникати потрібно таких ситуацій, так? Якщо ми бачимо, що ось-ось ця суперечка може призвести до конфлікту. А як взагалі відчути, що ось вже назріло? Суперечка не завжди призводить до конфлікту. І конфлікт не завжди пов'язаний з суперечкою. Тобто для того, щоб суперечка не перейшла до конфлікту, потрібно користуватися якимось певними правилами, певними засадами. Да? Бо суперечка, еристика взагалі вивчає суперечку. І є така галузь знання, навіть не наука і не навчальна дисципліна, а сфера така, еристика. Вона поєднує логіку, риторику і психологію, да? Тобто, як здійснювати вплив, як висловлювати аргументи і як добирати їх. Тобто, відповідно, оця теорія ефективної комунікації і теорія ведення суперечки, еристика та рибулістика, теорія суперечки, відповідно, вони визначають етику, логіку і психологію ведення суперечки. Ось так. А як ви вважаєте, це треба усім знати? Ну, хоча б мати уяву. Як взагалі себе поводити в будь-якій ситуації? Наприклад, якщо ми говоримо, ну, якщо ми, наприклад, на роботі, чи вдома, чи десь на вулиці. Тобто у нас в житті постійно виникають суперечки. І ми повинні знати, як не дійти вже до конфлікту, так? Як ефективно зрозуміти вашого опонента, наприклад, так? І як зробити так, аби ваша думка таки була значущою. Виходячи з того, наскільки популярними є зараз тренінги з ефективної комунікації, якщо ми на Фейсбуці подивимося або в Інстаграмі, ми бачимо, скільки пропозицій, а пропозиції виникають тоді, коли є попит. Отже, відповідно, ми можемо сказати, що у суспільстві є такий запит. І, відповідно, люди хочуть навчатися. Це щодо питання, чи всім потрібно. Всім потрібно. І якщо казати про поради, я можу перейти до того, що, щоб порадити, якщо можна так сказати, або визначити, на що потрібно звертати увагу. І тут будуть, відповідно, поради саме щодо логіки ведення,
суперечки, да? Щодо риторики ведення суперечки і щодо етики. Відповідно, ось такі складові. І якщо я як викладач логіки, 20 років я викладаю логіку у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ, то я зверну увагу на те, що коли ви починаєте або берете участь, можливо так сказати, у суперечці, потрібно завжди тримати тезу, тримати фокус на проблемі, яку обговорюєте. І це вас звільнить від, взагалі може звільнити від суперечки. Бо якщо теза чітко висловлена, то інколи виявляється, що люди говорять різними словами про одне те саме. Або навпаки, теза настільки відрізняється, що нема сенсу обговорювати її. Хтось каже про всі, а хтось про деякі, і це різні судження. Або, наприклад, може, коли уточнюєш тезу, скажеш, а що, відповідно, ти хочеш з'ясувати? Та нічого. Ну і все. Або можуть зайти в інші зовсім не ті теми, про які на самому початку обговорювалося, так? Тобто люди і про політику починають говорити, врешті-решт, або ще про щось, про стосунки. Абсолютно. Тобто тримати оцей фокус. І це вимога взагалі-то першого з основних законів логіки – закону тотожності. Будь-яка думка в процесі міркування має залишатися незмінною. Ми вчимо це. Четверта тема. Юристи всі вчать. І навіть ті фахівці, тих спеціальностей, де логіка не викладається, якщо курс вибіркова дисципліна «Ефективна комунікація», яку я викладаю, то, відповідно, там ця логічна складова, основний закон логіки, ми звертаємо увагу, що ось для того, щоб люди розуміли, що думка в процесі міркування, в процесі комунікативної діяльності має залишатися незмінною. Якщо ми почали з вами говорити про правила, то, відповідно, ми маємо говорити про правила, потім, можливо, змінити думку, потім повернутися. І ще одна вимога така суто логічна. Аргументи, які ми наводимо, мають бути істинними. Хибні аргументи руйнують доведення. Як тільки людина використовує хибний аргумент, вся система доведення вважається зруйнованою. Навіть інтуїтивно ми так відчуваємо, інколи кажемо, та що ти брешеш, да? Так, все. Тобто не можна використовувати хибний аргумент, це руйнує доведення. І краще, потрібно ретельно обирати і використовувати, бо це ж засновки умов виводу, відповідно. Отже, якщо хибні, то не можна нічого доводити, на це теж потрібно. Ось так, ми повинні бути на чесність налаштовані, так, і, звичайно, розуміти, коли ж повернути нашого опонента до тієї теми, з якої ми почали, так? Обов'язково тримати фокус. Теза повинна бути у фокусі. Yeah. Як це зробити ввічливо, як це зробити грамотно, бо тут дуже важливо навчитися цьому. Яке гарне питання, бо наступна була би така порада – говорити по черзі. Тобто дотримуватися цих правил риторики та етики, базових правил. І тут я можу сказати, що ця дистанційна комунікація, до якої ми так вимушено перейшли внаслідок пандемії, внаслідок цих обмежень, вона хоча б щось, але позитивно вона привнесла. Бо оці всі дистанційна комунікація, вона саме неможлива, коли говорять одночасно. Бо шум, звісно, за допомогою цих Zoom або інших програм, в яких конференції проводяться. І, відповідно, всі призвичаїлися говорити по черзі. Тобто, навіть якщо одна людина починає якусь ремарку, інші замовкають. Я навіть по студентах зараз бачу, ми зараз в офлайн-режимі працюємо, саме зараз в університеті студенти. І бачиш, як змінилася, на краще змінилася поведінка в комунікації. Тобто людина починає говорити, інші чекають, очікують, переочікують. Дуже цікаво і дуже гарно. Тобто говорити по черзі і ввічливість – це одна з основних умов комунікації. Так, слухати ще опонента, так, ми завжди можемо почути через раз, через слово. Або чуємо те, що нам потрібно. Чи є у цій теорії, можливо, відголос того, як треба слухати, як правильно слухати, що саме треба почути? Те, що ми сприймаємо кожен і говоримо кожен про своє, і сприймаємо вибіркову інформацію, і когнитивні оці викривлення, це дуже цікава тема, як ми сприймаємо інформацію, то потрібно домовлятися, це теж, до речі, до закону тотожності, домовлятися про терміни, щоб вони в одному значенні використовувалися, перепитувати і, відповідно, вміти такі
правильні, доречні питання ставити, бо дійсно це психологія ведення суперечки. Налаштовуватися на співрозмовника, на активне слухання, чути співрозмовника, так? Тобто дослухатися і до того, щоб зрозуміти позицію, для того, щоб дійсно дійти якогось спільного рішення, для того, щоб просуватися у бік пізнання істини, щоб суперечка була коректною. Два правила. Ми вже про два сказали. Вже про чотири сказали. Вже чотири навіть. У нас тоді... два логічних і два потім риторична риторика пов'язані. Або ми скажемо, або етика ведення суперечки, тобто говорити по черзі. Угу. Потім психологія слухати, вміти слухати, активно слухати. Ну і можна ще сказати, що потрібно тримати емоційну рівновагу. І я завжди і навчаю студентів, що зупиніться, якщо думка, позиція, тема, яку ви обговорюєте, вона важлива, то ви не маєте відволікатися на емоції. А якщо вона, це дуже складно. А якщо вона неможлива, то тим більше вона не варта ваших емоцій. Ну, тобто в будь-якому випадку не треба нервувати. Але завжди ж не так. Тому що люди емоційні, і жінки, і чоловіки. Просто чоловіки переходять потім на грубощі, можуть переходити на лайку, нецензурщину і так далі. Ну, не всі, я так просто загалом, ну, переважно, так, емоційний чоловік, він так може себе поводити. Емоційна жінка може кричати, може плакати, ну, все, що завгодно. Тобто, щоб відстояти свою позицію і показати свою правоту, ну, так би мовити, в лапках, звичайно. Так от, емоції, як їх вчасно призупинити, і на що треба звернути увагу? І взагалі це така робота серйозна над собою. Так. Ну, я б сказала, що емоцій як таких, да, їх гарних і поганих не буває. Просто їх, вони не завжди зручні для оточуючих. Тобто потрібно їх переживати і транслювати в зручний спосіб і в зручному місці. А щодо демонстрації, щодо опанування себе, буде ще одна порада, дуже така важлива. Це розуміти мету суперечки. Це навіть важливіше, чим з'ясувати тезу. Теза взагалі на першому місці, тоді з'ясування мети суперечки. Це нульова, це перше зі знаком оклику, або там 1А з зірочкою. Бо якщо ти розумієш, що людина дійсно хоче просунутися у бік пізнання, відповідно, вона буде правильно формулювати тезу, вона буде добирати істинні аргументи, вона буде коректно будувати саму аргументацію. Якщо людина веде суперечку заради перемоги, то це буде зовсім інші аргументи, і ти можеш очікувати пасток, ти можеш очікувати некоректних аргументів, нападів, можеш очікувати підміни тези. Тобто, відповідно, всіх тих порушень, які з точки зору логіки це порушення, з точки зору, ну, в залежності від мети, якщо мета – перемога, то це коректні засоби. Тобто потрібно завжди подумки, так, і це дозволяє трішки відсторонитися. Ви ж розумієте, ви тоді так дивитеся на людину і аналізуєте, а навіщо це відбувається? І тоді ви емоційно по-іншому реагуєте на цей процес. Ви можете призупинити, ви можете сказати, що ні. Такого не було, наприклад. Чи ось ви... можете спаплюжити цю думку, чи якось іще, так? Як? Чим? Якими фразами ми можемо призупинити нашого співрозмовника? Якщо суперечка... Взагалі, я би завжди перепитується, уточнюється теза, і це дозволяє трохи охолонути і самій, і самому, і учасникам. До речі, в аргументаційному процесі виділяють опонента, пропонента і опонента, а ось у суперечці, яка є комунікативною формою саме зіткнення несумісних думок, там два опоненти. Бо саме це підкреслює, що є незгода з позицією співрозмовника. Там не, ну, обидва є пропонентами, але передусім, що вони опоненти. І відповідно, оце перепитування, уточнення тези, уточнення аргументів, коректність. Теза має залишатися незмінною, вона має бути, всі слова, які використовуються, мають бути використані в одному значенні. І відповідно, оце запитання, а навіщо ми це обов'язково? Щоби що, да?
як то кажуть. Да? Тобто, навіщо цей комунікативний процес? Навіщо ми сперечаємося? І інколи, знаєте, оце, як перемагати у суперечці вже сьогодні? Так, знаєте, от коли я готуюся там до тренінгів, тренінги, до речі, да, проводимо такі, і коротенькі, там, дводенні, і курси ми викладаємо ефективну комунікацію. Хочеш виграти в суперечці? Скажи, ти, можливо, правий. Ну, від воно так і є. Можливо, права людина має рацію. І найкраща стратегія перемоги у суперечці – це вийти з суперечки. Ти завжди, виходячи з суперечки, ти завжди перемагаєш в ній. Ну, тобто, я не скажу уникати, але коректно вийти з суперечки. Ну, тобто, так не буде потім її, так? Тобто, якщо ти говориш своєму опонентові, що, ну, справді, вже розумієте, що ніхто з вас не хоче бути переможеним, то вчасно сказавши йому, ти, мабуть, правий, так? Можливо. Можливо. Можливо, ти правий. Можливо, да, твоя точка зору і справді має рацію. Да. І все, і все. І завершилась суперечка. Але ж що тоді? Тоді все одно залишається якесь непорозуміння. Все одно ви розумієте, що ви не дійшли згоди, і ваш опонент, він з вами не погодився. Він залишився при своїй думці, і ви при своїй. Тобто виходить, що все це було марно. Я скажу так, навіть якщо суперечка, у ході суперечки ми не досягли консенсусу, ми все рівно просуваємося у бік пізнання. Оце у суперечці зароджується істина. Це саме про те, що ми, обговоривши, я послухала аргументи опонента, я висловила свою точку зору, і ми просунулися у бік пізнання. Отже, у суперечці саме так народжується істина. Пані Олю, ну наостанок хочеться почути від вас вже ті 5 рекомендацій на головніших. Нехай вони будуть висновком з нашої з вами розмови, так? І нехай вони послугують нашим глядачам як там якийсь записничок, так? Записничок написати, і нехай це буде як правило, яким треба слідувати. Будь ласка. Да. Отже, ті правила, які ми сьогодні так розглянули докладно, і якщо коротенько, перше правило буде визначити тезу або там, скажімо, тему розмови, тему суперечки, і не змінюйте її. Друге, визначити мету комунікативного процесу, ціль, з якою ведеться, і відповідно, якщо ціль перемога або відповідно якісь некоректні, то можливо, а не пізнання істини, можливо, не брати участь у такій суперечці. Не використовувати, третє, не використовувати у якості аргументів хибні судження, бо це руйнує процес доведення. Вчитися слухати, не перебиваючи, говорити по черзі – це вимога етики і вимога риторики в комунікації. І, відповідно, п'ята порада буде – зберігайте спокій, емоційну рівновагу, і хай ви перемагаєте в ваших суперечках. Ну, це найголовніше, пані Олі. Дуже дякуємо вам, що прийшли сьогодні в нашій студії. Стільки цікавого, корисного дізналися ми з того, як потрібно ставитись до суперечки. І зрозуміли, що не завжди перемога вона такою і є. Можливо, в деяких випадках треба просто відійти і дати зрозуміти, що ти поважаєш цю людину. Ти просто розумієш, про що ця людина хотіла тобі сказати, але залишаємо все на своїх місцях. І так буде краще для усіх, для нас. Тож дякуємо вам, хочеться вам усім побажати гарного дня, нехай вечір для вас буде найкращим. Ну і взагалі дивіться телеканал «Відкритий», програму «Фреш», а ми зустрінемося з вами вже з понеділка о 13:30. До побачення.